закону про імпічмент. 6 червня цього року Верховна Рада України 8 скликання був прийнятий закон 1098, який повністю подетально передбачає процедуру імпічменту. Тому не треба нам законодавчого стану, не треба видимості з великої роботи, треба 2 хвилини, щоб президент підписав закон 1098 і за 2 хвилини країна буде мати закон про імпічменту. Було би честь перед народом України говорити про зняття недоторканності з президента України. Тоді процедура імпічменту так була б не потрібна. Лише фасадна реформа, яка не змінює нічого. Аби ми могли насправді зробити процедуру імпічменту можливою, необхідні зміни до статті 111 Конституції України. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проєкту закону реєстраційний номер 1012 про особливу процедуру усунення президента України з поста імпічменту. Дякую. 337 проти 0, утримали 46. Рішення прийнято. Якщо немає заперечень, ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому законопроекту. Європейська солідарність, ну, Батьківщина, ну, за майбутнє.